З початку повномасштабного вторгнення в Україну у Харкові безоплатний проїзд у громадському транспорті. Таке рішення ухвалено міською радою, аби жителі мегаполіса мали змогу добиратися на роботу та працювати навіть в умовах війни. Навантаження на комунальні підприємства взяло на себе місто, і зараз проїзд у транспорті залишається безоплатним саме завдяки дотаціям з міського бюджету. Дуже велике навантаження на міський бюджет, що стосується транспорту. Тому, я ж казав, жодне місто України з початку війни і на такому протязі не мало змоги датувати таким чином транспорт, щоб він був безкоштовний. Поки що транспорт безкоштовний. Я колись вам казав на прес-конференції, що коли я буду розуміти, що можливості в нас вичерпано, що стосується, я відверто це скажу. Велике навантаження на бюджет, зауважує очільник Харкова, саме через те, що дуже підскочили ціни на електрику та паливо, мастильні матеріали. До того ж, працівникам підприємств потрібно платити зарплатню, а прямого доходу із транспорту просто немає. Зараз муніципалітет аналізує всі витрати, що за весь період вимірюються сотнями мільйонів гривень. І це при тому, що місто продовжує витрачати кошти на відновлення мегаполіса. Тільки кошти міського бюджету, інші кошти неможливо витрачати ні на що. І що стосується державних коштів, то от я вам казав, що є певні субвенції. От зараз прийшла субвенція в обласну військову адміністрацію. І ми напряму ні в якому разі не можемо отримувати кошти державного бюджету. Це тільки через військову адміністрацію. І що стосується безкоштовного проїзду, то це кошти бюджету міста Харкова. Тому і навантаження дуже велике. Ігор Терехов зауважив, що у будь-якому випадку у Харкові збережуть усі пільги на проїзд, які були і до війни. Марія Соловйова, Леся Копелюк, Сергій Перець, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.